Добрий вечір, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головне. Дві акції протесту відбулись у Миколаєві. У Верховній Раді депутати обговорили імовірні наслідки прийняття формули Штайнмаєра. Подробиці наслідків аварії на трасі Миколаїв-Одеса. Біля меморіалу «Струни пам'яті» відбулася акція протесту. Подробиці дізнавались наші кореспонденти. За оцінкою представника сектору превентивної комунікації Національної поліції Михайла Морозова, біля меморіалу зібралось понад сотню людей. Співорганізаторка акції Ірина Абрамова називає цифру близько 300. Жінка подала заявку на проведення безстрокової та цілодобової акції. Керівництво України в першу чергу не повинно здавати державні інтереси України, тому що будь-які збройні формування мають бути заборонені на території України, не державні. Контроль кордону має бути тільки за державою України. Тільки після того можливі будь-які вибори в територіальних громадах будь-яких. І немає особливого статусу в Донецьку або в Луганську. Немає. Ми знаємо, яким чином працює ОБСЄ. Вони не зможуть забезпечити виборів за українським законодавством. На сьогоднішній день не відновлено контроль української влади на цих територіях, не відновлено контроль за державним кордоном. Тому те, що відбулося вчора, можна назвати одним словом – державна зрада. Серед учасників акції – волонтери, учасники бойових дій, члени громадських, політичних організацій тощо. Коли зараз обговорюється навіть не формула Штайнмаєра, да, а сама вже послідовність, а що буде першим, буде відвід військ чи вибори. Ну, ми ж повинні зрозуміти, що Росія, якщо їй буде потрібно, вона Європі просто нав'яже те, що наших військ тут, якщо що, і нема. Свої вимоги учасники виклали у зверненні, яке передадуть депутатам міської ради завтра під час сесії і депутатам обласної ради під час наступного їх засідання. Місцеві обранці мають передати ці вимоги до Києва, аби там відмінили домовленості за формулою Штайнмаєра. Акція продовжиться завтра, а 14 жовтня готують марш супротиву. Марія Савицька, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні під будівлею СБУ влаштували акцію протесту представники українських націоналістичних політичних партій, ветерани антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, волонтери та миколаївці. Учасники акції зібрались, щоб передати лист з вимогами голові СБУ у Миколаївській області Віталію Герсаку. За словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, до акції долучились 50 людей. Олександр Глущенко, голова Миколаївської громадської організації «Національні дружини», до акції долучився, тому що не згоден із формулою Штайнмаєра. Там не може бути здорової оцінки зі сторони ОБСЄ, тому що вони за 5 років ніяк не бачили там російських військових. І основа формули закладена в тому, що всі вибори, все інше будуть признані чинними, якщо оцінку дасть ОБСЄ своє. А як оцінку ОБСЄ може дати нейтральну і таку, яка вона є з дійсності, якщо вона за 5 років не побачила російських військових там? Дмитру Салімону, 24 роки, представник політичної партії «Національний корпус». Хлопець також проти використання формули Штайнмаєра. По-перше, це те, що не вказано взагалі дуже важливі нюанси, що буде з тими, хто воював проти українців, які захищали свою територіальну цілісність, свої домівки, свої родини. Тобто тут ми повинні самі шукати відповіді на ці питання, але суспільство не повинно це робити. В нас є президент, він гарант Конституції, в нас є чинна легітимна влада, яка повинна давати чіткі відповіді, щоб такого не відбувалося. І ми вимагаємо дійсно, щоб з нами говорили на одному рівні, а не десь щось від нас приховували, і прийде час, ви тоді дізнаєтеся. Вимоги пікетувальників наступні. Перш за все, ми маємо в будь-якому форматі денонсувати ці угоди, які були в Мінську 3 буквально вчора. Тобто ми маємо зрозуміти, яка участь міністра міжнародних справ, іноземних справ України Клімкіна в цьому процесі, тому що нещодавно в СМІ з'явилася інформація, що він вів перемовини в такому форматі і з приводу саме таких речей, які зливають українські інтереси вже протягом місяця. Це безпосередньо Служба безпеки України має чи підтвердити, чи спростувати такі речі. І якщо
це підтверджується, такий міністр має йти у відставку. Немає значення, скільки він пропрацював, він не стоїть на засадах інтересів України. Останнє, ми пропонуємо, звичайно, ми не просто хочемо казати, що ми проти всього, ми пропонуємо звернутися саме до бутапештського формату, де Україна має більш сильні позиції і легальні позиції, щоб витребувати від міжнародної спільноти захисту своїх інтересів. О 16:20 акція розпочалась. Подібні заходи по регулюванню миру на Донбасі він не має складатися з одного аркушу А4, як ми бачимо на Мінську 3. Ми бачимо, що там немає інтересів України. Те, що нам заявляли, що буде роззброєння сепаратистів, що буде український кордон в Ордло, ми не бачимо цього в цьому документі. І ми зараз бачимо, що ці кроки хочуть імплементувати вже законодавчо. Ми маємо, як свідома спільнота, показати, що ми не допустимо цього, що немає в поразці чи ганьбі інтересів України. Це просто зрада. Зрада людей, які поклали своє життя за незалежність України. О 16:30 лист з вимогами занесли до будівлі та передали працівникам Служби безпеки України. Ніяких нюансів, проблем не було, просто співробітники СБУ не бажали виходити до публіки і спілкуватися, однак вони щиро пообіцяли, що вони передадуть всі наші вимоги та переживання і будуть намагатися всіляко регулювати цей конфлікт. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Формулу Штайнмаєра та можливість проведення позачергових виборів у Донецькій і Луганській областях сьогодні обговорювали у Верховній Раді. Володимир Зеленський зустрічався з фракцією «Слуга народу». За підписання формули виступили три фракції – «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя» та «Голос», а також депутатська група «За майбутнє». Однак народний депутат від партії «Голос» Сергій Рахманін вимагав, щоб до Верховної Ради прийшов Володимир Зеленський і пояснив свої наміри. А депутат від «Слуги народу» Богдан Яременко розповів, що підписання формули Штайнмаєра було вимогою Росії для проведення зустрічі президентів України і Російської Федерації в нормандському форматі. Наполягаю сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій, логіку того, що відбувається в державі в царині безпеки. Немає поки що підстав говорити про якісь перемоги чи зради, немає поки що підстав говорити про те, що відбулося критичного чи надзвичайно важливого, переможного чи зрадницького в ухваленні, в прийнятті української делегації в Мінській групі так званої формули Штайнмаєра. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Це їхня передумова для діалогу президентів, діалогу, який повинен принести мир. Мир є метою президента Зеленського, є метою нашої партії. І, відповідно, для того, щоб почати цей процес, нам потрібно було виконати цю передумову. Чому формула Штайнмаєра для України не дуже добре? Тому що вони наполягали на тому, щоб вибори в місцеві органи влади, а так само їх легалізація, відбулася без демілітаризації території окупованого Донбасу і без відновлення кордону під контролем України. Не лінії розмежування, а російсько-українського кордону. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмаєра. Я вам це кажу як безпосередній учасник самітів нормандського формату, де неодноразово Путін намагався прочавити, протягнути цю версію, і українська сторона завжди давала рішучий відсіч. Стан дітей, госпіталізованих вчора через аварію на трасі Миколаїв-Одеса, покращився. А обидва чоловіки залишаються у травматологічному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги.
Водій ВАЗу у стабільно важкому стані. Фольксвагену з травмами середнього ступеню важкості. Головний лікар Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін телефоном розповів про стан дітей, які травмувалися в ДТП. Дітям проведено повністю обстеження. Діти прооперовані. Стан дітей позитивний, з хорошою динамікою. Триває лікування. Діти у свідомості, їдять. Лікарі зробили все необхідне для того, щоб у дітей все було добре. Один із чоловіків був водієм транспортного засобу, який вчинив ДТП. Другий був водієм автомобілю ВАЗ, який постраждав від цієї аварії. Водії, які постраждали, він знаходиться зараз у відділенні з діагнозом травма, осколковий перелом тазу. Важкий перелом, який супроводжувався кровотечею, крововтратою, він знаходився у реанімаційному відділенні. Зараз він на стадії транспортировки в відділення, стан його стабільний, стабілізований, буде продовжувати лікуватись в травматологічному відділенні. Зараз вирішується питання щодо вибору тактики оперативного лікування. Другий чоловік, який був доставлений, був госпіталізований для дообстеження з клінікою, теж перелома тазу, але сьогодні на комп'ютерній томографії цей діагноз був знятий. Робочий діагноз залишається забієм яких тканин тазу, тазових кісток. І зараз він знаходиться під вартою. В нас в лікарні він знаходиться під вартою. Тобто лікування буде визначено його станом, але вже зараз він знаходиться під вартою поліції. У чоловіків взяли кров для проведення аналізу на наявність алкоголю в крові. Цей аналіз визначається не в лікарні швидкої медичної допомоги, а в наркології на вулиці Володарського. Лише там ми отримуємо результат, але результат цей може прийти до нас через 5 діб. Тобто ми через 5 діб можемо сказати не суб'єктивно, а об'єктивно, є наявність алкогольного сп'яніння чи ні. По стану водіїв, по їхній мові, по поведінці не було ознак алкогольного сп'яніння. Нагадаємо, 1 жовтня близько 16:00 на 105-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу повороту на місто Очаків сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів Volkswagen та ВАЗ-2105. Внаслідок зіткнення пасажирка автомобілю ВАЗ загинула на місці події. 4 людей травмовано. 2 пасажирів автомобілю ВАЗ, дітей 8 та 10 років доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Водіїв автомобілів ВАЗ та Volkswagen госпіталізували до Миколаївської міської лікарні швидкої медичної допомоги. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Не аварійний, але потребує капітального ремонту. У такому стані перебуває міст у мікрорайоні Широка Балка. Незважаючи на вагові обмеження, там їздить великогабаритний транспорт. Це Широкобальський міст, який сполучає Корабельний та Інгульський райони Миколаєва. Щодня цією спорудою проїжджають тисячі одиниць транспорту. Під час руху вантажівок міст здригається. Виникає питання, скільки ще часу він витримуватиме такі навантаження, та чи виділить міська влада гроші на реконструкцію цього об'єкта. Павло Білий живе у мікрорайоні Широка Балка 16 років. Проблемним об'єкт не вважає. Каже, міст не аварійний, але поточного ремонту потребує. У нормальному стані. Просто треба деякі конструкції металеві, що виглядають. Треба їх підфарбувати, привезти, щоб корозії не було. Підштукатурити десь щось. Будь-яка будівля, будь-яка споруда, якщо за нею не доглядати своєчасно, вона, звісно, потихеньку руйнуватиметься.
Людмила Жданова – місцева жителька. Жінка говорить, мосту щонайменше 40 років, і він не може витримати такі транспортні навантаження. Стан це повинні фахівці оцінювати. Я, звісно, вважаю, що коли він будувався, то для такого вантажопотоку і для такої вантажонапруги він не був призначений. Погоджується з такою думкою експерт з інфраструктури Едуард Волошинович. Це міст будувався для з'єднання двох частин міста Миколаєва між собою для безперешкодного пересування мешканців на транспорті загального користування або на особистому автомобільному транспорті. За останні роки відбулося будівництво, відбудова портової інфраструктури в корабельному районі міста Миколаєва. Там велика перспектива, звісно, дійсно є і по глибинам, і по території, і портова індустрія там буде розвиватися. Але вона, мабуть, нелогічна, щоб вона розвивалася без огляду на технічні спроможності міської інфраструктури забезпечити логістику до цих портів. Альтернативи ремонту та дотриманню вагових обмежень не існує, говорить Едуард Волошинович. Технічно можливо все, але ціна питання. Декілька днів тому з'явилася інформація від департаменту житлово-комунального господарства міста про те, що на ремонт моста потрібно 115 мільйонів гривень. Так, міст зараз не знаходиться в аварійному стані, але той робочий стан, який існує, міст потрібно підтримувати в робочому технічному справному стані. І для цього потрібні ці кошти. Поточний ремонт моста не дозволить збільшити його пропускну здатність по вагам. Тобто, якщо зараз 20 тонн, то 20 тонн і залишиться. А для того, щоб зробити, щоб вантажопідйомність міста моста була більшою, то це вже потрібні зовсім інші кошти з іншими нулями. Міст перебуває на балансі міста. У департаменті житлово-комунального господарства коментувати ситуацію відмовилися. Володимир Степанов, Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Іпотерапія для дітей з ДЦП та аутизмом. Щотижня представники організації «Хорсленд» безкоштовно катають на конях дітей, яким необхідна реабілітація. Анна Курілова – мати трьох дітей з інвалідністю, а у сина Макара діагностовано аутизм. Вони приїхали до Миколаївського реабілітаційного центру «Мрія» вперше. А от за допомогою тварин реабілітацію вже проходили. Лошадки їм подобаються дуже. Їм лошадки подобаються більше за батути, за все. Я не знаю, як на дітей впливають лошадки, але діти, от у нас на зоології трошки інше, у нас не ДЦП, у молодшого аутизм. І наш нормальний стан, коли він кричить, падає, і тільки тут, тільки з лошадками, він спокійний, він в такому от стані. І я з ним відпочиваю, і він спокійний. Не знаю, як впливає, але впливає якось. У Діани Хмарської діагностовано ДЦП з пластичною диплегією. Її мати Тетяна каже, що для дорослих дітей у Вознесенську не надають реабілітаційних послуг через відсутність таких центрів. Тому вони намагаються двічі на рік приїжджати до Миколаєва. Говорить, іпотерапія позитивно впливає на дітей з інвалідністю. Коли кінь йде в сам такт, добре впливає на хребет дитини, оскільки у нас в першу чергу порушений опорно-руховий апарат. Мати Максима Толмасова Анастасія каже, відвідують реабілітаційний центр «Мрія» два рази на рік, оскільки проживають у Вознесенському районі. Її дитині діагностовано ДЦП з пластичною диплегією нижніх кінцівок. Дозвілля п'ятирічної дитини не обмежується прогулянками. Чим ти займаєшся? Розкажи. Пазлами займаюся. Пазлами займаюся, так. Да. Чим ще? Чим ще займаєшся? Кажи, що ти любиш робити? Бардак. Бардак. Що ще? Нічого більше. Нічого більше. Подобається кататися. Шина. Як тобі подобається? Як ти кажеш, я ніколи такого не бачив, але скажи. Ніколи не бачив. Тобі подобається? Скажи. Подобається. Заступник директора клубу «Хорслет» Іван Куси каже, з 2007 року працює з дітьми з інвалідністю. Цього разу дітей катали «Лада», запряжена у карету, «Баритон» та «Поні Беня». Хочеться цим діткам дарити якусь сказку, от, хочеться щось приємне давати цим діткам, от, хоч що-небудь в цій житті.
А так же, ну, а хто, як не ми, не люди, хто? У нас договори з мрією, які на четвер, кожен четвер, в три години, от, около трьох годин дня, в парку Побіди ми теж катаємо, займаємося. Вони приходять своїми психологами, там уже якби йде реабілітація на конячках. Олександр Гресь, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому у мене все. На все добре.